Рижуля розумничка така. Вона така цікава. Вона вміє отак попити водички. Вона культурно себе поводить, вона вихована. Вона знає, що якщо залізти в воду, то буде неприємно. А так любить. Як хоче попити, то вона отак. Раз. На коліна стає, поп'є водички. Розумачка. Така хороша рижулька. Хороша. Що, все, попила водички? Будемо йти красунями. Позаглядає, потім п'є водичку. Так вона вміє, така вона умнічка, така вона красавиця. І ще сама-сама.